слово. 19 лютого 1992 року Верховна Рада України затвердила своєю постановою Державний Герб України. І ми щиро вітаємо вас з цим святом та цією знаменною датою в історії нашої держави. А також в залі присутньо багато військових та волонтерів. Ми хочемо щиро привітати вас. Хочемо щиро привітати вас та подякувати вам за службу, жертовність та відданість українській державі та українському народові. І зараз до вашої уваги пісня Української повстанської армії «Соловію, рідний брате». Рідний брате, прийдеш мені під час хати та рай.